Кишково-шлункові розлади, особливо у спеку, уже традиційні, кажуть лікарі. Неякісні продукти та неправильне харчування – їх основна причина. З кожним днем у другу міську лікарню Тернополя потрапляє все більше пацієнтів, переважно молоді люди. Дуже часто приводять наші швидкі допомоги з підозрою на харчові отруєння, а також на гастрити, гастродуоденіти. Навіть при тому буває і виразкова хвороба і чи шлунка, чи дванадцятипалої кишки. І особливо вони розказують, що особливо ці, хто вже після 18 років поступив якісь училище чи технікум, вони вже далеко від дому, особливо приїжджають тернопільські вузи, які навчаються, і починається в них їжа в сухом'ятку, крім того, сухарики, там, чіпси, різні молокопродукти. Умовно, усі молочні продукти можна поділити на два типи, кажуть експерти. Це натуральні і ті, які виготовляються з додаванням інших компонентів. Найчастіше підробляють згущене молоко, сир, масло і сметану, розбавляючи їх пальмовою олією. Оце є це пальмова олія, славнозвісна. Да? От зверніть увагу, перш за все, що хотів би сказати. От вже два дні от ми подорожуємо, да, до вас їхали, жара постійно, вона знаходилась в машині. Це пальмова олія. Бачите, вона навіть не розтала. Тобто зовсім ніякої. Це дуже небезпечний канцероген. Чим він якби характерний? Тим, що температура плавлення в нього, він дуже тугоплавкий. Температура плавлення в нього є 54 градуси Цельсія. Та? В нашому організмі, як ви знаєте, 36,6. Потрапляючи з їжею в організм людини, пальмова олія не розкладається. Вона осідає на стінках судин, що викликає цілий ряд хвороб, серед яких найпоширеніші – атеросклероз, ожиріння та серцево-судинні захворювання. Ця пальмова олія вона не виробляється в Україні, її імпортують за кордону. І якщо подивитися на структуру імпорту цієї пальмової олії в Україні, то є така дуже цікава річ. В основному імпортують пальмову олію або підприємства, які ну, молочної промисловості, да? І підприємства металургічної промисловості. От два типи підприємств. Дуже класна штука для того, щоб змащувати механізми. Вона дуже дешева, якби, да, і має такі ж самі властивості, як там звичайне мастило. Да. У деяких молочних продуктах частка пальмової олії становить 95%. Та не тільки пальмову олію додають у молокопродукти. Не меншу небезпеку для організму людини становить діоксид титану – емаль для фарбування стін, яку використовують для того, аби продукти мали біліший колір. На упаковці діоксид титану позначають, як є 171. Аби вберегтись від неякісних молокопродуктів, фахівці радять читати їх склад, а також звертати увагу на термін зберігання. Адже поряд із недобросовісними в Україні хоч і мало, але все-таки є добросовісні виробники.